У Лондоні зламався відомий Таурський міст. Напередодні по обіді частини конструкції підняли, аби пропустити великий корабель. Їх заклинуло. По обидва боки Темзи утворилися затори з автомобілів. В такому стані міст провів 12 годин, поки інженери не відновили його роботу. Причину поломки наразі не назвали. Кожен рік Таурський міст піднімають і опускають в середньому по 800 разів.